Мишка, казка для дітей, для малих і великих. Була собі мишка, така, як і другі, сіренька, маленька, кінчасті вушка, довгий гладкий хвостик. У самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору мешкання не розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди це дуже цікаві створіння. Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної ноги висувала головку, зиркала направо і наліво, і скоренько-скоренько, як шнурочок, пересувалася по підстіну у двері. Шусть і вже на подвір'ї. Там не боялася нікого, ні пишно вбраного когота, що ходив, мов жандарм, ні круторого вола, що лежав біля стайні, мов гора, і румигав. Ні, господині, що ціле село та рахотіла терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого бігла на поле, там зустрічалася зі своїми сестрами з міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою, розказували, що тепер у них в городі страх погані часи. Люди не мають що їсти, а про мище то вже і не згадуй. Ім просто пропадай. Ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краєнку видно. Як пряче зі стола, то кришки на долоні згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть війна. Люди людей мордують, не мають часу працювати на хліб. А наша мишка на те до них. У моїх господарів не те. Є з чим поживитися, коли я вибігаю в поле, то це не з голоду, а так і з привички, щоб подивитися на світ, бо воно різкучно. Усе з тими дітьми, та й з тими дітьми. Такі вам не слухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний. Його всі бояться. Колись до двох кабанів забив такі здорові кабани, а він їх порізав. Сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять. Добре їдять. Уночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає. За гарні гроші. Гроші ховає в ящик під ліжком недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хатою заїджає візок. Злазить двоє людей, і з хати виносять м'ясо, масло, яйця, крупу й сало. Таке чутке сало, що аж в носі вертить. Не говори, сестричко, перебивають городські миші. Не говори, бо нам млісно стає, ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодний городянок. Воно важко зітхає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроводжає його польовою доріжкою під ліс, а сам вертає в хату. Ти чи жінці гроші підніс і каже, що гарно пахнуть, ха ха ха, от бачиш, і війна на щось придасться. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць розбагатіємо. І ховає гроші в ящик під ліжко. У цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути, таких багато. А господиня питають цікаві мишки. Господиня ходить тепер, як паня, які в неї сорочки, які кружева, пфу, пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть, пахучим милом вимивається. А наша вмивається слізьми. Наговоривши все доволі, мишка вертає домів. Перетиснеться крізь двері, як тінь, майже по стіну. І шусть до нори, тільки хвостик іноді визирає. Але і хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, і не до того. Раз якось вертає наша мишка і чує у хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на деревляних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя, худе-худе, лише шкура та кості, лише ці червоні заплакані очі. Це одна з тих з міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим. Побачимо. А жінка говорила мов би, за труною ішла. Змилосердіться, господине, дивіться, ніх собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хора дитина, як мені без молока вертати, найби хоч перед смертю напилася. Совісті нема на ту муку дивитися. Я ж мати, я вам цього спасительку моя вовіки не забуду, я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, та й спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови стільки молока дають, що кіт наплакав, От даю, щоб не запустити. Прийдіть, як отеляться. Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів, може, продадуть. Вони на гроші ласі і рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіли б. Як мишка тую розмову почула, то так і соромно зробилася не за себе, а за господиню, що чим скоріше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то б ще навчилися брехати, як люди. Як цим людям язик на таку брехню повертається, погані люди, одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя, але я їм. І в маленькій мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до деревляного ящика і гризла, і гризла і гризла, зразу ящик, а там і гроші, працювала цілу ніч, у днину відпочивала, а на ніч далі до роботи. Так кілька діб аж не було, що гризти». Одної днини каже господар до своєї жінки: Я чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати, гроші також, їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок, двоє, троє телят підгодуємо, продамо і купимо нових і знову продамо, поки не будемо мати стільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи і постогнуючи. Бо був товстий, як годований кабан, поліз під ліжко. Добув ящик, відчинив, і очі йому пішли в стовп, брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що, де, коли? питала жінка. О, дивися, о. І вона теж остромила ніс у ящик. А, -а, -а це ти тому винна, це ти. У всьому я винна, у всьому я? плакала жінка. А господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його ти, ти, ти. І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде, моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті.